Зустрічай Зест. Круті вітаміни, супербаланс, тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня система роздільного вивільнення. Зазвичай офіційні інтерв'ю вищого військово-політичного керівництва будь-якої країни актуальні лише короткий час. А потім забуваються, адже з'являються нові інфоприводи. Зовсім інша історія – інтерв'ю керівництва воюючої країни, записані під час війни. Тут вже кожне слово і відповідь стають не просто цитатами, а світовою історією. Саме спираючись на інтерв'ю воєнного часу, історики описуватимуть наш воєнний період для наступних поколінь. Ми залишаємось точно, ми захищаємо, так. Саме ці цитати потраплять до підручників історії у всьому світі. Якщо зараз ми не знищимо цього ворога, будемо знищені ми. Ми готували інтерв'ю для фільму «Рік» з приводу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це були дуже складні в організації зйомки. Все, далі знімати не можна. Адже кожен із героїв – людина, яка керує обороною країни і не має вільного часу. Для того, щоб знайти час на інтерв'ю, ми за вами вже сутки їздимо. Кожен з цих людей – ціль для ворога. Кожного з них намагаються вбити. Інакше кажучи, матеріал унікальний. При цьому багато надважливих відповідей та історичних фактів не потрапили у фільм, бо інакше він був би 10-годинний. Ми не маємо права залишати таке надважливе відео в архівах. І зараз показуємо те, що лишилось за кадром. Можемо? Плюс? Що може змусити Буданова плакати? Ну, мені боляче. Як Резніков літав до Білорусі на перемовини з Росією, розуміючи, що може не повернутися. Ми через окуповану частину до них заїдемо. Кого із російських військових поважає Залужний? Це сильний ворог. У чому СБУ випереджає світові спецслужби? Самі топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося. Чи надходили пропозиції здатись до Офісу Президента? Я був свідком і є людиною, яка знає, кому, як і хто робив такі пропозиції. Що ще є у тому місці, де президент мешкає з початку повномасштабної війни? Всі символи перемоги мені хтось давав. Користуватись на час або назавжди. Як ми потрапили у спецпотяг до президента? І взагалі, цей потяг кудись їхав? Чи, як кажуть коментатори в інтернеті, просто стояв у депо? Дивіться найцікавіші моменти, які не потрапили до фільму «Рік». Інтерв'ю, які допоможуть написати нашу історію. Коли ми знімали фільм «Рік», то вперше побачили, як змінилася будівля Офісу Президента під час війни. Тоді нас дуже вразила атмосфера цього місця, яке перетворилося на справжню неприступну фортецю. Повсюди облаштовані вогневі точки. Входи та виходи забарикадовані. В коридорах приглушене світло. Сьогодні у нас є унікальна можливість дізнатися, як функціонує Офіс Президента під час повномасштабної війни. Та побачити те, що зазвичай залишається за кадром. Про нові воєнні порядки на Банковій та таємниці, про які вже можна говорити, спілкуємося з керівником Офісу Президента Андрієм Єрмаком. У фільмі «Рік» ми підняли тему обміну військовополоненими. Але функціонал цієї людини набагато ширший. Тому у нас ще залишилось багато запитань, які хочеться йому поставити. Я бачу у вас в коридорах оце червоне світло. З перших днів також, так? Маскування? Ну, з перших днів взагалі світла не було. Ми йшли, там підсвічували. Світло взагалі повністю було вимкнено. Чесно тобі скажу, я навіть не пам'ятаю, коли воно стало червоним. Тому, Зеленський казав навіть, що він зір втратив з цієї причини, бо світла не було. ну, це ж має свій вплив і на здоров'я, безумовно. А ось дивлячись на всі ці позиції, мішки, оборону, хочеться все ж таки пригадати ваше 24 лютого. Я приїхав другий після президента, він був вже у себе в кабінеті, і він мені сказав, ну бачиш, почалося. І після того вже на якісь там емоції вже часу не було.
Це були рішення, це були дзвінки, перше звернення, і потім треба було дуже швидко все організувати. Коли полетіли ракети, пішли колони. Було відчуття таке, ніби ти не знаєш, росіяни вже в Києві чи не в Києві. Ви пам'ятаєте, коли от такий вакуум був трошки інформаційний, де вони? Ми мали чітку інформацію, що відбувається від військових і від розвідки і так далі, і вже з цього будували свої дії. Я от повторю вам питання, яке я в кабінеті задавав Зеленському. Чи уявляли ви собі, що оці двері відкриються і зайдуть росіяни? Уявляв. Ми знали, що в нас є і на нас є, і де вона знаходиться зброя. І ми уявляли, що в самий критичний момент, що ми будемо робити, як і всі, ми би до останнього би боролися. А далі було б як було. Я пам'ятаю це відео, коли ви з президентом... Всі тут? Всі тут. Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут. Я до чого веду? Ви вийшли на двір. Да, отут. Ви, напевно, пам'ятаєте історію Джохара Дудаєва, якого шукала Росія, намагалася вбити. Він вийшов поговорити по телефону, і просто в нього в телефон прилетіла російська ракета. Скажу чесно, ми думали про те, що знов-таки російська пропаганда, яку підхоплювали хтось там з наших політиків і так далі, почали говорити: та ні, Зеленський все ж таки поїхав, та ні, їх немає в Києві і так далі. Для нас було важливо показати, що ми в Києві, що всі на місці, щоб дійсно люди знали правду. Ні про які ракети ми в той момент не думали. Навіть вже після декілька тижнів, коли ми там отримували інформацію, скільки ДРГ, наприклад, знімали квартири тут навколо будинків і так далі. До речі, так, я коли прийшов сюди, я подивився, що навколо є житлові будинки, і вікна просто на офіс виходять. Да. Там міг орендувати квартиру снайпер, наприклад. Дмитро, якщо про це думати, то можна трошечки там... По-перше, це аморально думати про свою безпеку, коли сьогодні, от саме в цю секунду, коли ми розмовляємо, йдуть бої в Бахмуті. А їм що робити? Коли сьогодні хтось говорить, я говорю, якщо боїшся, заяву і пішов. Да, можуть вбити, але це така робота. Ми читали про замахи на Зеленського, на вас. Ми живі, значить, замахи були невдалими. Поїхали далі. Не можу не запитати, це питання людське, будь-хто його зрозуміє. Мама вам коли подзвонила вперше 24-го, і що вона сказала? Чи батя? Я з ними говорив, я думаю, ввечері, тому що мені не було часу з ними говорити. Я зателефонував, щоб спитати, чи все гаразд з ними і так далі. Я думаю, що це перша розмова, а побачив я їх вперше після 24-го за декілька місяців. Так багато. Да. Моя родина вся тут. І ваші батьки тут? Так. Ніколи ніхто нікуди не виїжджав. Всі тут. В Києві. Так. Ви знаєте, от час від часу можна прочитати, що є домовленість з Росією не бити по президенту. Слухай, чесно, навіть не хочу коментувати. Я пригадав ось який факт, що багатьом впливовим політикам українським, наскільки мені відомо з моїх джерел, приходили 24-го смс-ки з пропозиціями. Наприклад, я бачив в телефоні у депутата народного смс-ку, яка прийшла йому 24-го числа вранці, і там було написано мовою оригіналу. Ти розумієш, власть помінялась, все тепер буде по-другому, прийми правильне рішення, переходи на нашу сторону, ми гарантуємо тобі і твоїй сім'ї безпечність і зберігання должності. Поступи розумно. Звичайно, ця людина не відповіла. Чи були такі смс-ки з пропозицією, так, умовно кажучи, здаватися 24-го? Ви знаєте, прийде час, можна буде сказати про тих, хто виходив з такими пропозиціями. Чому не зараз? По-перше, ті люди, які робили такі пропозиції, повинні відповісти за законом. Тому що якщо вони робили такі пропозиції людям, які приймали рішення, то це є абсолютним доказом державної зради. Тобто ви так не напряму підтверджуєте, що смс-ки такі були? Я не сказав, що вони були мені. Я був свідком і є людиною, яка знає деякі факти, кому, як і хто робив такі пропозиції.
Але я можу сказати, що, ви знаєте, війна – це ж такий великий іспит. І проходять цей іспит не всі. Безумовно, для мене дуже є дорогими ці прапори. Кракен відомий. Наш спецпідрозділ. Якого дуже бояться росіяни. Верхні – це мені подарували хлопці з Азовсталі. А можна більш детально про ваші стосунки, відносини? Бо, на жаль, ми не можемо зараз спілкуватися з азовцями, але всі пам'ятаємо про них. Ну, не зі всіма. Є частина людей, які знаходяться в Україні, є 5 командирів, які залишаються в Туреччині. Якщо говорити про той обмін, він дійсно був дуже такий знаковий і дуже важкий. Чому? Тому що треба було скоординувати наших турецьких партнерів, домовитися про цю формулу, що вони нам гарантують повністю їх безпеку, що вони гарантують, що ніяких провокацій не буде відбуватися. І це я робив напряму з керівником їх розвідки. Тут я був на зв'язку з Малюком, з Усовим. В Туреччині знаходився Денис Монастирський-Буданов. В Еріаді знаходився Умеров. І співробітники СБУ знаходилися в Польщі. Сам цей день, я його дуже гарно пам'ятаю, він почався там десь в 6 ранку. Все пішло трошечки не за планом, була затримка. Перша частина обміну, яка відбувалася на українській території, повинна була відбутися коло обіду. Відбулася в 7-й вечора. І наші хлопці, представники Малюк, Усов, вони приїхали до місця, і 5 годин жодного зв'язку не було, ніхто не з'являвся. У той же час відомий політик знаходився в літаку в Польщі. Була домовленість, що будь-який рух відбувається тільки коли ми отримаємо підтвердження, що наші хлопці забрали в Туреччині. Коли прилетів літак і сів в Анкарі російський, вони нікого не допускали. І, безумовно, знаючи, з ким ми маємо справу, я попросив Кирила, він під'їхав, вивели наших хлопців, там обличчя були закриті і так далі. Відкрили, він мені всіх сфотографував. Ми були вже впевнені, що це вони, і це не дарма. Тому що, як потім з'ясувалося, чому була затримка? Тому що з різних міст звозили, і одного з наших хлопців вони десь там застряли на якомусь пункті. Безумовно, ми би сказали, що нема людини, ми все це зупиняємо. І тільки коли ми вже побачили хлопців, які прийшли до залу в аеропорту Анкари, тільки тоді от все це закінчилося біля 12-ї ночі. Ви ж були особисто на одному із обмінів, і тому бачили, в якому стані повертаються наші герої. Декілька разів це були люди, які втратили там до 60 кіло. Мінімально це було 30 кіло. Вони навіть повертали ввечері, думаючи, щоб ми там, може, там не побачили, в якому стані. Як людина, яка це координує, я не можу собі дозволити емоції. Але як жива людина, безумовно, емоції іноді вони зашкалюють. Ну, тому що я знаю реальні історії, що пережили ці люди. Я думаю, що ми зробимо все, щоб вони змогли як можна скоріше повернутися. І повірте, я кожного разу і їм про це говорю, і ми зробимо все для того, щоб і не порушити, і дати можливість повернути всіх інших, але й повернути їх. Можливо, що колись відбудеться все ж таки всіх на всіх. Для нас повернення за формулою «всіх на всіх» воно є пріоритетним. Ну, реалії такові, що я не думаю, що це буде дуже так просто насамперед сьогодні зробити. А загалом, скільки вже повернули людей? Це можна говорити? За оці вже практично там більше року ми повернули десь 2,5 тисячі. Декілька місяців тому приїхала в перший раз президент Міжнародного комітету Червоного Хреста. Дуже просилася на зустріч. Ну, ви знаєте, моє ставлення до цієї організації, я дуже багато разів її критикував. Я думаю, що треба глядачам пояснити, які не глибоко в темі. Є комітет Міжнародного Червоного Хреста. Він був створений для того, щоб контролювати, в яких умовах, в якій ситуації знаходяться полонені під час військових конфліктів. І вони повинні відвідувати, вони повинні говорити
якщо порушуються права людини і так далі, і так далі. Вони для цього були створені. Ми знаємо, що відбувається в цих канцтаборах. Це абсолютні канцтабори, Оленівка і інші. Жодним чином, жодного разу вони не потрапили до жодного нашого полоненого. Вони нам розповідають, що не можуть потрапити, тому що росіяни не дають дозволу. Я навіть не вибираю вирази, спитав, а якщо б це було під час Другої світової війни? І ви у Гітлера спитаєте, що ви не можете потрапити до Освенциму. Що б ви мені відповіли? Вони там туплять в очі, мовчать, починають розповідати про мандати і так далі. Отут включається неформальна дипломатія. Я завжди говорю, вибачаюсь, я не буду дуже дипломатичний, але буду говорити те, що я думаю. Так сталося і під час цієї зустрічі. Президент Комітету Червоного Хреста. Вона сиділа отут. Отут, так? І я їй сказав, що, дивіться, у вас є можливість дійсно зробити, показати, що ви організація, яка дійсно проактивна, яка дійсно робить те, для чого вона була створена. Потім я, чесно кажучи, розумів, що це буде зробити дуже важко. Я її не попереджав. І під час зустрічі сказав, ви знаєте, а зараз наша зустріч трошечки зміниться. І я хочу, щоб до неї долучилися 3 дівчини. Із цих дверей вийшла без попередження Мар'яна Мамонова, яку ми повернули з полону, яка через декілька днів народила, слава Боже, здорову дитину, яка, будучи вагітною, знаходилася в плену російському. Зайшла сестра Валини, який знаходиться сьогодні в Туреччині, і дружина Прокопенка. Редіса, так. От вони зійшли, сіли ось тут і годину, не вибираючи слів, розповідали всі ці жахи, що відбувалося. Президент сиділа із представником в Україні просто чорного кольору. Їй не було що відповісти. Президент Червоного Хресту міжнародного. Так, але мені здається, додавати нічого було не потрібно. Тобто це було неочікувано. Це було неочікувано. Я вважаю, що це було дуже важливо. І я іноді, а останнім часом, можу сказати, і часто, роблю так, щоб люди, які ще щось там думають щодо суті рашизму, щоб вони дійсно отримали таку шокову терапію, це теж є ще одна зброя, якою треба займатися. Тобто це така шокова терапія. Це терапія правди. А як змінилась поведінка Міжнародного Червоного Хресту після цього випадку? Ніяк. Вони навіть приїжджають, Червоний Хрест приїжджає в Москві, в госпіталі, до загарбників, які там лікуються і так далі. Ми на міжнародній арені, наші дипломати, Міністерство закордонних справ, ми всі говоримо про те, що назріло питання створення нової міжнародної організації. Організація, яка замінить Червоний Хрест, чи буде допомагати Червоному Хресту? Ні. Вона буде займатися цим питанням з досягненням результату. І це була ідея президента. Створити таку сучасну міжнародну службу 911, яка би сьогодні відповідала на запити дуже швидко, протягом 24 годин. Тому що якщо перевести на такий рівень людський, у вас там пожежа, і ви телефонуєте, а вам говорять, ми повинні зібратися, проконсультуватися, це не зовсім наш мандат. Коли повністю знищить пожежа вашу домівку, вам буде від цього не легше. А чим сьогодні це відрізняється? Сьогодні є людина, яка завтра може вмерти. Навіщо мені сьогодні з ними там витрачати часи про їх мандат? Навіщо ви існуєте? Ви ж існуєте для того, щоб ця людина не вмерла. А якщо вона помре, навіщо мені слухати про ваш мандат? І виходить, якщо б не відбувся цей обмін, то Мамонова могла втратити дитину. Абсолютно. Якщо б, не дай Боже, це сталося, вона б питала, навіщо я живу? І уж точно вона би ніколи не прийняла жодного обґрунтування, чому хтось десь. Я їм запропонував навіть Червоному Хресту, і що до зустрічі з президентом. Їх не допускали в Оленівку.
Ми сказали, дивіться, скільки ви чекаєте? Декілька місяців? Давайте так. Їдемо на лінію зіткнення. Ви, журналісти українські, журналісти міжнародні, стаємо на лінії зіткнення і говоримо, ми тут. Ми будемо тут стояти, поки ви нам не дасте дозвіл. Ми сказали, ні, ми не можемо. У нас цього в мандаті нема. Я говорю, ви боїтеся? Я вам даю гарантію від держави. Ми вам дамо охорону, що ви будете на території України, яка сьогодні контролюється Україною. Якщо вас не пустять, за декілька годин або днів повернетесь до Києва. Ні. Бояться. Якщо бояться, треба працювати десь в іншій організації. І займатися іншою справою. Повернення полонених – це, звичайно, контакти з Росією. Але вас часто звинувачують в інших контактах з Росією. Навіть кажуть, що ви агент ФСБ. Вибачте, маю запитати. Єрмак агент ФСБ? Люди пишуть. Нормальне питання. Ви знаєте, я завжди за пряму розмову. І якщо брати мову фактів. Вперше натякання на те, про що ви говорите, агент Росії, ФСБ, вони з'явилися під час моєї роботи, де я представляв Україну в нормандському форматі. Я був дуже важкий для них перемовник. І сьогодні вже наша СБУ про це говорить, що перша ця інформація, яку, на жаль, потім підхопили і деякі українські політики, це в першу чергу вони виникли в анонімних телеграм-каналах, які, як сьогодні доводить наша СБУ і розвідка, вони ведуться російським ФСБ. Навіть мені смішно про це чути, тому що рівень людей, з якими я спілкуюсь сьогодні, і з керівниками розвиток наших партнерів, і американців, і британців. І як ви розумієте, якщо би до мене у цих людей було хоч отаке запитання на це, то, безумовно, все було би по-іншому. Багато чого говорили і про мене, і про мою родину, і так далі. Але я пишаюсь, наприклад, що мій брат, він захищав Київщину. І багато людей, хто воював з ним, знає, що він робив, але він доросла людина. Я думаю, що він сам про себе може розказати, якщо постане таке питання. Треба завжди аналізувати, треба порівнювати. Тому що ми сьогодні живемо в такому інформаційному полі, коли гігантська машина російської пропаганди, вона нон-стоп працює. Вона працює не тільки на Україну, вона працює на весь світ. І сьогодні вона закидає якісь моменти кожного дня. Тут, щоб ми боялися, тут, щоб ми перестали вірити, тут, щоб нас посварити з партнерами. Але кожного разу треба самим робити висновки. Ми спілкувалися з паном Резниковим, і він сказав, що він в WhatsApp особисто спілкується більше, ніж з 2 десятками міністрів оборони інших країн. В мене є радники, в мене посли, в мене представники міжнародних організацій. Я говорю з Саліваном, Еммануелем Боном. Це особисті контакти на безумовно. Іноді я можу написати, в мене є прямі контакти. З Саліваном ми розмовляємо вночі, зранку, пишемо. Тобто це відбувається постійно. Військова дипломатія, така, можна сказати. Так, це військова дипломатія, і, безумовно, вони розуміють, що якщо я їм телефоную або пишу, я їм дуже вдячний, що відповідь приходить дуже швидко. Під час війни у нас немає часу на протокол, чи не так? Безумовно, сьогодні ми відчуваємо, кожна година, вона коштує життям нашим хлопцям. Взагалі, за правилами. Наприклад, візит до такої країни, як Німеччина або Франція, готується декілька місяців. Сьогодні в нас цього часу немає. Сьогодні іноді ми готуємо з точки зору безпеки і всього іншого декілька днів. Але ефект і результат повинен бути навіть більший, ніж він міг би бути в мирний час. Я ж колись розповідав, що навіть перші місяці, коли було дуже важливо, щоб дійсно вони всі відчули, що тут відбувається, я відправляв вночі, в мене було там 40-50 адресатів в Білому домі, в Лондоні, в Парижі, в Римі, в Берліні. І я відправляв ці жуткі фото і вбитих людей, вбитих дітей. І я розумів, що це такий, дуже відвертий спосіб. Але я їм вдячний, і потім
після декількох місяців, коли ми мали вже там особисті зустрічі, я не те, що вибачався, але говорив про те, що чому я це робив. Я можу сказати, що там 90% людей вони відповідали, вони реагували, і я думаю, що це теж формувало їх ставлення. А це в цьому місці були історичні підписання документів? Тут. Це відбувалося отут, на цих сходах. Ви можете пригадати, як це було? Я пам'ятаю, що коли виникла ця ідея зібратися і написати ці звернення разом, президент, спікер, прем'єр про надання статусу кандидата, то, безумовно, було багато скептиків. Багато хто вважав, така піар-акція, там підписали, там щось зробили. Думаю, мало хто вірив, що це можливо. Сьогодні вже ніхто не обговорює, що можливо, неможливо. Сьогодні обговорюють, як і коли. Коли ми будемо в НАТО і в ЄС? Я думаю, набагато раніше, ніж всі вважають. Ми повинні абсолютно з новою філософією будувати наші відносини. 30 років ніхто не займався Латинською Америкою. Ніхто не займався, як треба займатися Африкою. Ніхто не займався Азією. Президент поставив завдання, ми його виконуємо, зробити те, що не робилося десятиліттями, зробити за місяць. Але в нас знов-таки питання часу, в нас його немає. Тому ми робимо сьогодні і зараз. І тому в нас безпрецедентні сьогодні стосунки з арабським миром. У нас сьогодні вже будуються гарні відносини з Латинською Америкою, яка дуже довго історично була проросійська. Ми будуємо відносини з Африкою. Тому, безумовно, повертаючись до твого запитання щодо протоколу, щодо сентиментів, мандатів і так далі, у нас сьогодні є єдиний мандат українського народу – зробити все, щоб якнайшвидше перемогти. І друге, ми думаємо вже на 2-3 кроки попереду. Хочеться запитати про ваш функціонал в офісі. Виконуючи завдання президента, а сьогодні президент є верховним головнокомандувачем, це великий блок, тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення. А щоб сьогодні ці військові рішення виконувались, нам потрібна зброя. Якщо нам потрібна зброя, це колосальна системна робота з партнерами, з третіми країнами, які сьогодні не говорять про це публічно, але надають нам цю зброю. Це один блок. Інший блок, безумовно, є координація. Ще раз, ми не влізаємо в функціонал ні уряду, ні, безумовно, Верховної Ради, ні будь-яких інших міністерств, відомств, організацій і так далі. Ми в вашому кабінеті. Не можу сказати, що тут дуже комфортно, тому що такий стайл трошечки радянський, але працюємо в тому, що є. Безумовно, тут є декілька таких дуже дорогих мені деталей. Це така маленька копія Бенксі. І хотів би згадати нашого друга, колегу Дениса Монастирського. Це він мені подарував на день народження. Дуже така символічна, на мій погляд, картина. Це східні єдиноборства, і маленький хлопчик завалює великого суперника. Да. І це плюс-мінус те, що зараз відбувається в Україні. Що у вас там за кімната? Тут така кімната, Це просто кімната переговорів? Ні. Кімнату переговорів ми зараз підемо. Тут передбачаю, що вона була як кімната відпочинку. Ось я бачу тут одяг. Це ви просто тут складаєте речі свої? Да. Вибачте, будь ласка, за неприбраність. Так. Творчий. Да. Приблизно схоже на те, що ми бачили у президента. Житловий комплекс такий. Да. Прошу. Дякую. Це приймальня. Доброго дня. Да, це приймальня. А куди ми зараз Хлопці, переходимо? дівчата. Зараз ми переходимо до так званої білої зали. Ось тут рамочка. Тут відбуваються перемовини, не тільки мої, тут перемовини відбуваються і у заступників моїх. Не можу не запитати,
про цей стиль. Як ви ставитесь до цих люстр, Погано. хрусталю? Погано ставлюся. Ще раз, я тут нічого не змінював. От як воно було, отак воно залишається. Сьогодні взагалі це було б нелогічно щось робити. Треба, слухай, є стул, є стол, є папірець, є ручка, все, що потрібно. А буває таке щось, ви зробили щось важливе, потім відкриваєте пресу, читаєте «Зеленський хороший, Єрмак поганий». А це для мене це головна моя ціль. Моя робота – забезпечити діяльність президента. У мене немає і ніколи не було самостійної якоїсь там політичної платформи, кар'єри і так далі. А тобто ви не плануєте Що? в президенти? Ні, я не планую в президент. І ніколи не планував. Я вважаю, що в нас найкращий президент за всі роки незалежності України. Я пишаю, що я працюю з цим президентом. Я ще раз повторю, я прийшов з цим президентом і з цим президентом піду. Бувають моменти, коли треба сказати, нема третього. Сьогодні Україна – це добро, Україна – це світло, а це зло, 100%. Немає добрих руських, поганих руських. Сьогодні вони всі відповідальні. Всі, 100%. 100% населення Росії відповідальне за те, що вони роблять в Україні. Є різна ступінь відповідальності. Є вбивці, які повинні повністю відповісти за своє вбивство. Є люди, які мовчали. Але завдяки їх мовчанню все це сталося. Що Росія перетворилася не в країну російського балету, Пушкіна, Достоєвського, музеїв і так далі. Вона перетворилася на країну терориста. Уявимо собі, що пройшов час, немає Путіна, немає цієї влади, змінилась риторика і політика Росії. І вони вже кажуть, що то був Путін винуватий, а зараз все інакше. Ви таке уявляєте собі? На даний момент ні. Я думаю, що це і неможливо, тому що це ж велика країна. І сьогодні, щоб Путін мав можливість робити те, що він хоче, для цього були створені умови. Ну ви ж розумієте, що сьогодні все дуже просто. Якщо людина не погоджується сьогодні з політикою Путіна, якщо людина це засуджує, реально засуджує, не на словах, а реально засуджує, не думаючи про санкції чи про щось інше. Російський паспорт. Це зрозуміло, що ти відрізав для себе шлях назад. Після 24-го вже не можна бути і там, і там. Світ розділився на добро і зло. Дуже важливо, щоб кожен російський солдат, який прийшов на українську землю, знав його діти, його дружина, його родина. Вони всі повинні бути персонами нон-грата в цивілізованих країнах. Тому що є такі випадки, і про це говорила і наша розвідка, і Служба безпеки, і так далі, коли дружини російських солдат телефонували їм, підборюючи їх вбивати, гвалтувати, забирати речі з домівок українців. І в той час вони знаходилися або в Європі, або в інших країнах. Уявіть собі, в цій родині є діти. Діти чують, як їх мати говорить з батьком, який пішов вбивати. Вона йому дзвонить, говорить всі ці речі, якою виросте ця дитина. І ви хочете, щоб за 15-16 років вони поїхали там в якусь європейську країну. Він піде там до коледжу, до університету. Ви хочете, щоб він, маючи там зброю, як це іноді трапляється, ну просто йому хтось не сподобався, він почав вбивати там в коледжі або там на вулиці і так далі. Тобто він росте в цьому менталітеті. Угу. І якщо ви хочете захистити своє майбутнє, ви повинні приймати СІСА. А вони повинні знати. Їх діти не можуть сьогодні навчатися за кордоном. Вони персони нон-грата, вони діти-вбивці. Російський паспорт – чорна мітка. Абсолютно. 100%. Який має пройти мінімальний час, щоб хоч який діалог пішов? І як ви собі уявляєте відносини, умовно кажучи, за 10, за 20 років
Це можливо чи ні? Буде дуже важко. І все буде залежати від влади, яка буде в Росії, і через який шлях очищення і відповідальності пройде Росія. Після Другої світової війни пройшло багато років. І ви знаєте, що відповідальні країни все ж таки і виплачують компенсації, і просять вибачення навіть після 80 років. І буде така ж ситуація з Росією. Ми не пробачимо і не забудемо нічого. І я вважаю, що ми маємо абсолютне повернення фашизму, рашизму за 80 років. Він нічим не відрізняється. Ви ніколи не могли уявити, що ми станемо свідками фільмів про Другу світову війну, всіх цих концтаборів, знищення міст, знищення людей і так далі. Але це сталося. Ми точно переможемо. Але на цьому святі перемоги ми хочемо, щоб було максимальна кількість наших громадян живими, здоровими, які заслуговують для того, щоб ми дійсно разом святкували і відбудовували нашу країну. Дуже важливо, щоб сьогодні оцей, знаєш, це як 100 метрів, 70 метрів ми вже пробігли, і ми лідери в цьому. Але дуже важливо на останніх метрах не почати вже до перетинання фінішу зарано почувати себе переможцем. Тому що на 100 метрах можна все втратити на останніх сантиметрах. Нам треба триматися, ми точно будемо переможцями, але треба, щоб ми максимальну кількість людей зберегли, щоб ми повернули всіх наших людей з полону. І повірте, що ця робота, вона не зупиниться, поки всі ці завдання не будуть виконані. Всіх наших дітей незаконно депортованих і так далі. Сподіваюсь, що ми з вами випадково зустрінемось в Криму, коли я буду знімати деокупацію. З задоволенням.